Від матроса до солдата, з корабля на фронт, а з фронту на змагання по інший бік океану – у Сполучені Штати Америки. Це історія українського захисника Ігоря Бутенка, який після поранення на фронті та одужання від нього разом з іншими учасниками бойових дій подав заявку на відбір на ветеранські спортивні ігри в США, щоб довести та показати собі та іншим, що таке Україна і на що здатні українці. З Ігорем розмовляє журналіст латвійського радіо Ріхардс Плюме. Чим ви займалися до повномасштабного російського вторження? Служили ли ви до цього в армії? До повномасштабного вторгнення я в армії не служив. По своїй цивільній професії я моряк дальнього плавання. Я працював на флоті, на торгівельних судах, дуже великих судах. Майже півсвіту об'їздив свого часу. Це моя основна цивільна професія. Але коли почалась війна, то мені прийшлось професію змінити на військову. Наразі так і зараз триває це. Да. Розкажіть, будь ласка, що о собі, откуда ви і як попали в українську армію? Мене звати Бутенко Ігор, я сам з Херсона, з міста Героя Херсон. 24 лютого, коли почалась війна, о 6 ранку мені подзвонили родичі та сказали, що вже нас бомблять, почалась війна. Я, не вагаючись ні секунди, забрав дитину свою та дружину, та ми виїхали під обстрілами, виїхали з міста. Виїхали ми в Чернівецьку область. 27 лютого я пішов в перший військомат, там мені сказали, що ви так, як ви не служили, поки ж зачекайте. Поки чекайте. Я дочекався, поки поїде дружина з дитиною за кордон, в безпечне місце. До нас там є родичі в Нідерландах. Та 9 березня призвався з львівським військоматом. Це вже другий військомат, який я пішов. Там я вже призвався до лав Національної гвардії України. Призвався я спочатку солдатом був. Зараз я молодший сержант, командир відділення. Почалась мій військовий шлях. Почалась підготовка, навчання та поїздки на схід для виконання бойових завдань. Це якщо так вкратце. І ви сказали, що із Херсона ваші родственники теж попали під російські окупації до того, як армія освободила город? Так. По лінії дружини наразі знаходиться в окупації. Я не буду казати, де саме, бо з мір безпеки, думаю, не варто казати. Знаходяться досі в окупованій території. Ви як-то зв'язуєтеся з вашими друзями і так далі, які знаходяться на цій території? Так, дружина зв'язується. Я не так часто зв'язуюсь, дружина на зв'язку. І що хочу спросити, як ви отримали травму і яка у вас травма? Так, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Павлівка, це під Вугледаром, там ми тримали оборону в забудові, в будинку, грубо кажучи, в частному секторі. Почався артилерійський обстріл, нас намагалися вибити, штурмувала нас 155-та морська піхота «Владивосток», це російська. Ми 3 доби тримали там оборону, вщент розбили наш будинок, там я отримав контузію та осколкове поранення плеча. Але я ще продовжував виконувати бойове завдання, тому що не було можливості евакуюватися. На той час було так середньої важкості, контузія, я ще міг виконувати обов'язки свої військові. Ми переміщалися потім в інший сектор, і вже звідти, десь на 5-ту добу, ми евакуювалися, саме наш весь підрозділ. На жаль, багато побратимів загинуло, зазнало поранень тоді в той час. Така історія. І як проходило лечення і продовжується ли вона до сих пор?
Ну, лікування, я відразу попав до госпіталя, тобто півтора місяці я лікувався. Ну, в різних, це було в різних госпіталях. Потім була реабілітація, була. Після цього я вже, після реабілітації, я знову приступив до виконання обов'язків. Знову був на сході після цього. Ну, наразі я вже не проходжу лікування, але наразі я просто відновлююсь завдяки спорту та гарним емоціям, позитивним. И расскажите нам, вот какая была ваша жизнь до войны. Вы уже сказали, что много тоже вот спортом занимались и так далее. Так, я, до війни була взагалі найкращий період часу, все, що було до війни, це було найкраще. Я з самого юного віку я займався спортом, пауерліфтингом, веслуванням на каної, рукопашним боєм, різними видами спорту. Ну, більше я потім захопився, десь 20 років я захопився пауерліфтингом, і так і займався. Певний період часу займався, але вже потім почав працювати на флоті. Не було вже так багато часу приділяти увагу спорту, але все одно для себе я намагався підтримувати форму. Ну так це і продовжується по теперішній час. Ну, на жаль, коли ти їдеш виконувати бойові завдання на схід, то там трошки немає часу, ну і немає можливості займатися спортом. Але коли ти повертаєшся до себе вже в розташування, починаєш потрошку відновлюватись, потрошку займатися. И вот как вы узнали о этом соревновании ветеранов в США и почему вы решили подать заявку на участие вот в этой отборе? Про такі змагання взагалі я дізнався зі своєї військової частини. Мені просто запропонували, вони знали, що я люблю спорт, запропонували, не бажаю я прийняти участь у такому заході серед поранених військовослужбовців. Справа в тому, що це для мене перший такий захід, я ніколи не приймав в таких змаганнях такого рівня. З такими хлопцями, побратимами, які теж мають поранення. Ну, це своя атмосфера, це дуже круто. Ну, так я дізнався, прийняв участь. Відбір, звісно, був такий жорсткий, бо багато учасників, якщо я не помиляюсь, десь 168 учасників було, і всі вмотивовані, всі такі заряджені. Ну, звісно, хотілося перемогти, але якщо б я не переміг або не потрапив би до збіру, я би все одно не розстроївся. Ну, мені було кайфово просто прийняти участь в такому заході. Да, вот я хотел спросить, вот насколько сложным был этот отбор, вот какие там испытания и атмосфера, да? Ну, дивіться, я приймав участь в двох дисциплінах – пауерліфтинг та веслування на тренажерах, де я на дистанції 4 хвилини, приймав участь на 4 хвилини, веслував на 4 хвилини. Конкуренція була така солідна, в принципі, багато учасників, але найважче для мене виявилось веслування, бо 4 хвилини – це треба трошки попотіти, щоб вижити до кінця цієї 4-ї хвилини. Ну, в принципі, якось так. Ну, було круто. Я, мабуть, якщо б ще раз промотати час назад, я б ще раз би відібрався. Да, спробував би. Да. І от було тяжелее от фізично или емоціонально? Ні, емоційно було дуже круто, дуже все було так на вищому рівні, як організаційні питання, так і взагалі, як і учасники. Ну все було, починаючи від харчування, закінчуючи, тренінгами, тренуваннями, все було дуже круто. А фізично, так, фізично, бо було таке у мене, що було 3 тренування в день. Ну так було так, трошки виснажливо, але воно того вартує. И вот что вы можете еще рассказать о других ребятах, которые также вот участвовали в отборе? Что ими двигало и какое общее настроение? И вот у них тоже различные травмы и так далее. Дивіться, всі хлопці, які прийняли участь в цьому заході, це, на мою думку, це всі вони дуже достойні хлопці.
Ну, я навіть не побоюсь цього слова герої, тому що кожного своя історія, кожного своя, свій погляд на це життя, і кожен зазнав такого поранення, яке він зміг подолати, яке він зміг реабілітуватися після цього поранення, та, ну, він не втратив смак життя. Тому, я не знаю, і всі хлопці були, я з ними так поріднився, ну, якщо вони, не знаю, як, ну, це мої побратими. Тому це не конкуренти, це просто побратими, з якими просто весело, круто займатися спортом, відпочивати, йти по життю. І що ви можете розказати о самому соревнуванні в США? От яка буде ваша роль в них? Як іменно ви будете участвувати? Я буду приймати участь в трьох дисциплінах: пауерліфтинг, знову таки, старий добрий пауерліфтинг, та веслування на тренажері. Ну, мабуть, я тут вже буду приймати в двох запливах, і на хвилину, і на 4 хвилини, та баскетболі на візках. Баскетбол на візках – це для мене взагалі новий вид спорту, нова дисципліна. Сьогодні буде тільки перше тренування з нього. Не можу нічого сказати, як воно буде, але я думаю, що буде все файно, буде все круто. І думаю, що ми повернемося з перемогою. Тому що по-іншому ми не можемо. Зараз у нас буде 3 тижні НТЗ проходити, будемо тренуватися весь цей час, ну, на протязі цих 3 тижнів. Ви говорили о пауерліфтинге. От хотів спросити, от як ви вважаєте і наблюдали до ранення, от наскільки важна фізична підготовка на фронті для парня? Фізична підготовка просто конче потрібна на фронті, тому що приходиться елементарно нести на собі БК, воду, там якийсь сухпайок, це одна справа. А іноді приходиться і рятувати людей, виносити з поля боя, і, ну, це потрібно, ну, фізично треба розвиватися. Обов'язково, можливо, там не обов'язково займатися професійним видом спорту, але Постійно тренуватися треба. Хоча б просто якесь загальну фізичну підготовку робити. Ну, я так вважаю. Це обов'язково. І от як це психологічно? Разве ви не хочете піти на фронт і допомогти хлопцям? Як ви вважаєте і бачите свою життя після цього ранення? Ну, дивіться, я зараз знаходжусь, я вернувся з ротації, вернувся в серпні місяці. Зараз, якби, на відпочинку, ну, у нас так, в моєму підрозділі це так прийнято. Зараз ми відпочиваємо, і скоро, ну, мій підрозділ готується до виконання бойового завдання, зараз знаходиться на полігоні, та буде вирушати десь через 2 місяці, буде вирушати для виконання бойових завдань. І я приєднаюсь до свого підрозділу, тому якби я зі своїми хлопцями все одно. Я зараз просто тренуюся, хочу показати світу незламність української нації та духу українського солдата. Потім я все одно вертаюся там, де я потрібен, до своїх хлопців, до свого підрозділу. И вот как вы смотрите на то, что происходит на фронте? Вот, конечно, к сожалению, многие солдаты получают ранения. Вот как вы видите, вот все этот процесс потом, что происходит с ними, вот это лечение, какие-то вот, не знаю, вот эти самые соревнования, где они могут что-то еще делать потом дальше, если не может, например, пойти второй раз на фронт. Как вы смотрите на это все? Для солдата, для бійця спорт як реабілітація – це, ну, необхідно. Ці заходи, вони необхідні. От такі змагання такого рівня, вони, по-перше, адаптують тебе до цивільного життя, ти не замикаєшся в собі, тому що, ну, там на війні, ну, важко, психологічно важко. А тут ти розгружаєшся, тут ти серед таких же хлопців, серед таких же бійців знаходишся, тому ти розгружаєшся емоційно.
А так, взагалі, для того, щоб у нас було трошки менше поранених бійців, нам треба більше зброї, більше боєприпасів, і тоді буде трошки легше, на мою думку. І чого головного ви хочете добитися на соревнованні в США, і що наказати? Я хочу перемогти, як мінімум. А там як вийде, але все одно зроблю по максимуму, щоб продемонструвати всю міць нашої нації. Навіть просто участь, заявити на весь світ про Україну, бо про Україну треба постійно казати, постійно освітлювати Україну. Тому що наразі трошки починають забувати про Україну. А це неправильно. Бо на Україні зараз тримається оборона всього цивілізованого світу. Як ви думаєте, за границю? Люди в других стран недостаточно знают, что происходит на Украину, или, не знаю, больше не хочет знать, что там творится сейчас? Да, я думаю, просто уже втомилися. Просто люди на Заході, в Європі, в Америці трошки втомилися від війни, але вони забувають, що ми теж втомилися, але у нас немає іншого шляху. Я думаю, що про Україну знають весь світ. Знають і в Африці, знають і в Європі, знають. Я не думаю, що зараз є хоч одна країна, яка не знає, що це за страна, країна така Україна. Але я думаю, що є певна втома від війни. Тим паче зараз, коли зміщаються акценти, коли в Ізраїлі почалась війна, коли в Америці дещо відбувається, але все одно треба про Україну писати. Україна повинна бути number one в світі, в новинах. Бо по-іншому буде важко. И я думаю, когда вы будете в США, возможно, вот это будет хорошая возможность напомнить им, почему надо поддерживать Украину, да. Ну, я теж так вважаю. Так, будемо робити. Це можливо, це неможливо з цього приводу. І от як останній вопрос ми нашим гостям задаваємо. Що вам пожелати лично? Понятно, це победа миру, но вам лично от що пожелати? Побажайте мені успіху. Успіху як в спорті, так і в своїй військовій справі. Це, мабуть, найголовнішим. Для мене. Да, тогда спасибо большое за этот разговор и удачи вам. Дякую. І вам велике дякую. Все, до побачення. Ви слухали черговий епізод підкасту Латвійського радіо про українців на війні, їхні щоденні проблеми та звичайні подвиги. Шукайте запобіжник на найбільших підкаст-платформах.